парад, гуляння і феєрверки. Як Волгоград на кілька днів став Сталінградом, а Путін лякав світ ядерною зброєю. Ну, у нас є чим відповісти. І приміненням бронетехніки діло не закінчиться. Які спекуляції зі скрині історії знову витягнули в Кремлі? Проти нас всі. Ми в облозі і треба об'єднатися навколо лідера. І чи спрацює ідеологія минулого для нової тотальної війни? Путін в Україні робить те, що нацисти робили в Сталінграді.